потреба в вакцинах не компенсована 100%. Мова йде про те, що незалежно від того, що в цьому році в декілька разів збільшено фінансування на закупівлю вакцин, але попит на ці вакцини збільшився у відповідності до того, що я вам сказала. Попередні роки по 30% від необхідних щеплень не були зроблені. Сьогодні, коли йдуть на щеплення ті, які підлягають щепленню в цьому році, і ті, які мусили б щепитися попередні роки, цей наплив, без сумніву, він набагато збільшився. Що ми робимо? Ми залучили додаткові кошти, от буквально попереднє засідання Кабінету міністрів, прем'єром прийняте рішення про додаткове фінансування програми імунопрофілактики. Але ми перевели переговори з усіма постачальниками вакцин, які наблизили терміни постачання вакцини, яку ми вже закупили. Конкретного терміну, коли вакцини від кору та інших хвороб в Україні буде вдосталь, міністр охорони здоров'я не назвала та підкреслила, що вирішити цю проблему міністерство прагне якнайоперативніше. Головне, аби були охочі щепитись. Я думаю, що ми будемо спостерігати ще такий збільшений попит на вакцинацію доти, доки ми не впорядкуємо ставлення населення, відношення лікарів, ну і відповідальність батьків, які щеплять принаймні дітей. І якщо ми не можемо на цьому тижні представити, я думаю, що наступний тиждень такий, що людина може отримати цю допомогу. Головне, щоб вони приходили, розуміли і отримували ці рекомендації, коли щепити, як щепити і який наступний крок треба зробити після щеплення. Це теж дуже важливо.